Дорожньо-транспортна пригода сталася сьогодні близько 7:30 у селищі Раснеруська. Як попередньо встановили правоохоронці, водій автомобіля «Шкода» не впорався з керуванням, виїхав на зустрічну смугу, де скоїв зіткнення з рейсовим автобусом. Внаслідок дорожньо-транспортної пригоди водій легковика загинув на місці події, водій автобуса та п'ятеро його пасажирів доставлені у лікарню, їх діагнози уточнюють медики. За фактом розпочато кримінальне провадження за частиною 2 статті 286 Кримінального кодексу України. Це порушення правил безпеки дорожнього руху. Правоохоронці встановлюють усі обставини події, а також особи усіх учасників дорожньо-транспортної пригоди.